Доброго дня. Я хотів би брифінг з такого приводу. От разом зі мною це учасники податкового майдану. Наприклад, жаль, ніхто безплатно із інформагентств не зголосився дати можливість їм виступити. Сьогодні проти цих людей порушені кримінальні справи, їх переслідують. І саме тому вони звернулись до мене допомогти організувати можливість вийти до ефіру. Тому я не буду зловживати своїми правами як депутата, надам слово цим козакам. Оцей козак уже 25 днів голодає, да? І тому я думаю, що він має право, щоб вся країна його почула. А цього хлопця під кримінальну справу завели за те, що вони захищали учасників малий і середній бізнес. Але я думаю, що вони самі скажуть. Коротко представтеся і розкажіть, які проблеми, що вас хвилюють. Доброго дня всім. Мене звуть Сергій Мельниченко, я голова правління коаліції учасників помаранчевої революції і за визначенням міліції лідер організованого злочинного групування підприємців, які встановлювали на Майдані намети, а також перекрили проїжджу частину вулиці Хрещатик та Інститутської. Двома словами скажу, річ в тім, що всім відомо, що порушена за даним фактом кримінальна справа, яка перебувала в провадженні головного управління Міністерства внутрішніх справ України в місті Києві. Однак 1-го числа, як стало відомо, досудове слідство у кримінальній справі закінчено. Ще 31-го числа після обіду я знаходився в слідчого, намагався мені пред'явити матеріали справи для ознайомлення. Так як я відмовився підписати протокол, за стандартом викликали понятих, адвокатові не дали можливості навіть зайти до головного управління, не дали можливості ознайомитися з матеріалами кримінальної справи. І понятими засвідчено факт, що закінчено досудове слідство. Після цього 1-го числа відразу стало відомо, що прокуратура направила кримінальну справу до Шевченківського районного суду міста Києва. Річ у тім, що виникає така ситуація, що прокурор спромігся за половину робочого дня ознайомитися з 10 томами кримінальної справи. Це порядка 3000 сторінок, що навіть фізично неможливо перечитати за 100 годин часу. Робочий день, виходить, за півдня тривав понад 100 годин часу. Річ у тім, що в цій ситуації ми розуміємо, слідчий ссилався на те, що у нього була вказівка зверху прискорити темпи розслідування кримінальної справи та направити справу до суду. Як відомо, в минулому місяці стояла пропозиція на те, щоб викликати Могильова та заслухати на Верховній Раді України. З метою уникнути відповідальності та виступати перед Верховною Радою, вирішено питання, щоб направити саму кримінальну справу швидкими темпами до суду, що порушило всі можливі наші конституційні права, а також права, передбачені міжнародними нормативно-правовими актами, погоджені Конституцією України. Таким чином, хотілося б, перш за все, звернутися до президента України з проханням, так як він є гарантом Конституції і зобов'язаний реагувати на дотримання конституційних прав та свобод людини і громадянина в країні, звернутися до нього з проханням втрутитися в ситуацію, незважаючи на різного роду відмовки його помічників про те, що президент не вправі втручатись до судове слідство та тим паче в судові процеси, однак надмірне, скажімо, порушення законодавства та прав громадян є підставою для того, щоб він дійсно втрутився за захистом наших прав. Так як в цьому році, в принципі, тут варіант такий, що в цьому році 160 років відміни кріпосного права. Мені здається, що взагалі після відміни його як такого прав в нашій країні не залишилося жодних. І до пана міністра Могильова хотілося б звернутися з пропозицією, так як я сам бувший офіцер органів внутрішніх справ, хотіли звернутися до нього з пропозицією, якщо він знає, що таке честь мундира, і якщо його підлеглі, прикриваючись ним, порушують закон та права громадян, таким чином і його честь мундира в цій ситуації виявилась заплямованою. В зв'язку з цим звертаюся до нього також особисто з пропозицією відмовитись, скласти свої повноваження міністра внутрішніх справ України за те, що він поплюжить честь мундира офіцера. Дякую. Пане Олександре, будь ласка, зробіть ще кілька сенсаційних заяв, бо я дивлюся, тут сенсації аж валять. Відставка одного, відставка другого, і Верховну Раду, і Кабмін, всіх разом взяти. Олександр Місюра, голова громадської організації «Блок соціального партнерства «Порядок і достаток». Коли на організований нами Майдан приходили президент і прем'єр, вони обіцяли, що не буде вчинюватися переслідувань його організаторам і учасникам. Попри те, як тільки Майдан розійшовся, почалися переслідування. Ми вважаємо, що міліція просто підставляє
президента, підставляє прем'єр-міністра. І тому мають бути вжиті заходи, має Генпрокуратура розглянути ті справи, які порушені в рамках закону, в рамках прокурорського нагляду, і викорінити зловживання. Ну, а щодо мене вже сказали, 14-го числа ми виходили з вимогою припинити незаконну справу, оскільки до нас не було ніякої реакції. Я оголосив голодування, сьогодні йде 26-й день, і ми вимагаємо законності в цій країні і правопорядку. Дякую за увагу. Бачите, в чоловіка просто сил немає говорити. Не дай Бог нікому бути в такій ситуації, голодувати. Воно хоч і піст, але все ж таки, коли голодують за те, щоб не порушувались конституційні права громадян, то прикро жити в такій країні, де для того, щоб домогтися своїх прав, треба голодувати. Я сподіваюся, що вихід до цих козаків на прес-пойнт Верховної Ради приверне увагу і влади, і президента, і правоохоронних органів до проблеми підприємців, яких сьогодні переслідують за те, що вони захищають свої права, своє право на життя, на роботу, на те, аби відстоювати свою сім'ю і прогодувати, мати можливість її прогодувати. Дякую за увагу. Якщо є у когось питання до цих козаків, я думаю, вони відповідять.